Я дивлюсь за тобою. О, це вже недобре. Во. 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 Це що? Що зараз буде далі? Брать. Во. Не ховай. Вот. Паразитка. Ну, збирай, збирай далі. Можна, можна, бери стол. А. Я бачу, що ти не з'їв. Диви. Бачиш? І вже в закапці. Що він міг залетіти з столу туди? От ти вреднота. Диви, все, вже сховав. Куди ти сховався? На. Все, давай на двір. Давай. Давай. Давай, давай. Зима кончилась. Айда.